сама виставка – це як таке собі спроба показати, якби відобразити ті соціальні процеси, які відбуваються безпосередньо в нашому суспільстві. І якби фотографії вибирались, ну так, не дуже тематично, можливо, але так, щоб більш-менш повно розкрити якби тему соціального такого чогось. Я намагаюся, приходячи на пересічну подію, яка для міста, можливо, не несе ні найменшої цінності, я намагаюся щось знайти збоку, зверху, знизу, з ракурсом іншим, щось побачити, що лежить за тією подією, і витягнути небачене, незвідане досі людьми, просто пересічними чернівчанами чи пересічними колегами по роботі, і саме із тої події. Тому я вважаю, що нецікавих подій не існує. Навіть сесія міської ради, навіть сесія обласної ради, будь-яка прес-конференція, вона вже в собі несе якийсь певний емоційний характер, оскільки там присутні люди. Брали швидко, період переважно останні 2 роки життя нашого міста, є одначе 2 моїх фото 3-річної давності. Принцип відбору, в принципі, був швидше події. Тобто такі були події, я переглядав там, в принципі, там свій Фейсбук, зізнаюся, і дивився, що я виставляв, і судять, ну, якби вже вибираючи певні там моменти, щоб хоч якась була логічна послідовність. Було дуже часто, що я робив, звичайно, декілька класів, а потім, дивлячись вже на результат, я кажу, так проявляю плівку, то я дивлюся, а там, о, а там щось є, а там вже треба задуматися, чому воно саме так, якось, і як мені взагалі вдалося то так зробити.